Планета кіно. Це щось. Ми знаємо, що Саддам володіє цією зброєю. Ми цього не знаємо. Він повторює брехню. Твоя посада не дає тобі права вигадувати власні факти. Хтось у цій будівлі зрадив свою країну. Якщо стане відомо, що ви приховали інформацію, вас буде звинувачено у порушенні закону про державну таємницю. Кетрін Ган, як ви гадаєте, хто міг зламати електронну пошту Кози? У мене є дещо, що ви повинні побачити. Хто це тобі дав? Друг. Стережися. Якщо це правда, ти сядеш у в'язницю лише за те, що маєш це. Ви шпигунка. Ви працюєте на британський уряд. Ні, я працюю на британський народ. Я збираю інформацію не для того, щоб уряд міг брехати громадянам Британії. Мабуть, розвідка маніпулює, щоб втягнути країну у війну. Завдяки цій газеті слова Тоні Блера не прийматимуть за чисту монету! Ти нічого не отримаєш. Ти можеш все втратити. Це може закінчитися у тюремній камері. Ти готова так ризикувати? Ця війна історично непопулярна. Це усюди. В усьому світі. Найбільша демонстрація в історії людства. Якщо це не оприлюднити, то ми визнаємо, що ніхто ніколи не скаже людям, коли саме їхній уряд бреше. Те, що ти зробила, це було неймовірно. Війна незаконна. Громадськість має право знати, чому. Я хотіла зупинити війну і врятувати життя. Я маю сказати правду.